Час підльоту до госпіталю при фронтовій Дружківці – 20 хвилин, говорить лікар евакогрупи Роман із псевдовалідол. У воєнний госпіталь беремо одного лежачого, одного сидячого раненого. І там ще є 5 легких. Один сидиться спереди, один рядом з вами, а остальні на другого. Всі 300 в один момент можуть из средних стать тяжелыми. А если они тяжелые, то из тяжелых стать в край ваш. Они все стабильные. Должны идти все стабильные. Но все бывает. Осколки двигаются, которые попадают в теле, начинают кровить. Это бывает. Лежачий поранений – боєць однієї з миколаївських бригад із псевдопавук. Каже, якби не поранення, наступного дня їхав би у відпустку до сім'ї. Рваная, сполучная. Ага. Да, правая. Надо было сразу эвакуировать. Мы прождали 6 часов. Помучился. Прождал. Нас не могли найти. Никто. Те, кто ходят там. Мы первый раз слышали туда. Чтобы сами сказать, где мы находимся. Сами не знали. В турникете прождали 6 часов. Дорогою лікар еваку підключає до лежачого бійця датчики, контролює його стан та стан всіх поранених у швидкій. Короче, я в больниці. 300. Двоє легких поранених залишаються у госпіталі Павлограду. Подальше лікування отримуватимуть тут. Далі без зупинок до Дніпра транспортують важких пацієнтів. Один тяжелый с турникетным синдромом, больше 7 часов турникет стоял, доставлен, а второй – это минно-выбуховая травма, осколковое поранение правой плевральной порожнины с дренуванием по Белаву и эвакуацией и разрешением гемопневмоторакса. 70% успеха эвакуации зависит от водителя и автомобиля, говорит лекар. На данный момент это используется на все 100%, просто физический компонент нас как людей не хватает, чтобы больше делать. Мы же везем не одного человека, мы везем минимум 4-4, один 100% лежачий, а это очень большая опасность. Ноги не пропускают, когда есть машины скорой помощи с сигналами, спец, не видят абсолютно в упор даже. Приходится часто останавливаться до самого остановки. А це время. Група медеваку, лікар та водій. Автівку для роботи на сході України передала шведська благодійна організація Operation Aid, розповідає миколаївська волонтерка, керівниця східного напрямку Євгенія Кім. Це швидка для більш тяжких поранених, яким треба особливі умови. Вона обладнана вже всім, яким треба обладнанням для перевозу тяжких. І вона працює на четвертому етапі евакуації, то саме коли вже потрібна більш кваліфікована чи операція, чи лікарі більш кваліфіковані. Екіпаж еваку перевозить поранених щодня. Можна було би і більше робити рейсів, але інколи таке трапляється, що немає міжшпиталі і треба бути їхати далі. Інколи ця машина добігає аж до Києва, потім вона повертається, тому ми можемо робити один рейс в день, але вона їздить кожен день. Валентина Гурова, Суспільне новини, Донеччина.